Червень традиційно радує великою кількістю ягід, фруктів, овочів та зелені. Однак тимчасова окупація деяких південних регіонів призвела до різкого зростання вартості. Як змінилися ціни, будемо дізнаватися на новому ринку. Без допомоги Херсону в цьому році очікується зростання цін на овочі на 10-15% порівняно з минулим роком. При цьому дефіциту не буде. На прилавках одеських ринків переважно овочі та фрукти місцевих виробників. Через дефіцит пального та складнощі з доставкою з інших регіонів одеситам доведеться купувати те, що фермери виростили на Одещині. В этом году очень высокие цены и на овощи, и на фрукты. Из-за того, что Херсон закрыли, забрали, и продукция идет вся местная. Продукции мало, и цена держится. Сейчас чуть подешевели. Помидорки чуть подешевели, огурчики 40 гривен, помидорка 60 и выше. На перчики упала чуть цена 60 гривен, кабачочки по 40, капусточка по 50. Картошка подешевела, 35-30 мельче. В этом году продукция наша, все из Могила, поближе районы, которые находятся к нам, приближенные к Одессе. Желтая помидорка 70, микатка крупно 80, огурчики 40, перчик, это привозной перчик дорогой 120, наш 60, малі ціни. Щодо фруктів, продукції небагато, тож ціна тримається високою. Якщо торік у цей період вже було чимало і місцевої черешні, та з інших областей, то ціна відповідно була 30-40 гривень, то зараз дешевше за 50 гривень не знайдеш. Так само і з полуницею. Велику та солодку можна придбати за 60-80 гривень, минулого року можна було купити за 50. Абрикоска она идет от 50 гривен до 80 гривен, смотря какой сорт. Голубика уже местная уже есть, неплохо так, 400 гривен. Для начала вот такая цена. Смородинка, если такая крупная, она чуть дороже, если поменьше, она уже чуть дешевле, естественно, 70 гривен килограмм. Крыжовник 70, красивый, крупный такой вот. Черника немножко в цене еще держится. Черешенка, если такая не крупная, маленькая, от 50 до 100 гривен, если как по крупности. Чого не можна сказати про зелень? Продавці запевняють, що ціни залишилися минулорічними. Кріп та петрушка по 10 гривень за пучок, зелена цибуля, рукола та шпинат по 15. З прошлого літа практично мало змінилося, зелень так і є, як і продавали. Пучочки базиліка красивої 20 гривень, рукола так і є 20 гривень 100 грам, салатики 15 гривень 100 грам, щавель шпинат по 15, лучок укроп петрушки 10. Червень багатий на врожай зелені, огірків та помідорів, а в саду вже встигли полуниця, абрикоса, черешні та вишні. Господині з першого місяця літа розпочинають консервувати овочі та фрукти. Однак цього року ціни не дозволяють консервувати багато. Зараз поїжджало багато відпочиваючих, ні? Які закрутки? Зараз вроді денег нічого немає. Так от, покушати, як би. Та чуть-чуть може заморозити, і все. Тяжело зараз. Втім, продавці зізнаються, весь асортимент овочів та фруктів подешевше. Треба лише почекати декілька тижнів. Зараз почнеться вже продукція з поля, піде чуть масово і ціна подешевіє. Помідори, я думаю, полеві будуть гривень 15, 10, 20, але не дорожче.